спеціаліст з мамографії Венді Лукас працювала з таким обладнанням в Америці. В онкологічному диспансері перевіряє, як працює цифровий мамограф та навчає фахівців обстежувати на ньому. Пацієнт знаходиться там. Ви бачите, його молочна залоза знаходиться під пластинкою, під тиском, тканина рівномірно розповсюджена, і зображення утворюється цифрове і безпосередньо вводиться на екран. Ми показали, як правильно виставляти пацієнта, як керувати обладнанням, як робити експозицію, і зараз радіолог пояснить, як читати зображення і робити висновки. У кабінеті проводять рентгенологічні дослідження. За допомогою апарату раз на рік перевірятимуть стан здоров'я жінок, яким 35 та більше років. Щоб пройти обстеження, потрібно мати скерування онколога, розповідає лікар-рентгенолог Тетяна Григоренко. Тільки направлення лікаря. Лікар виїзде, у нас навіть на дверях написано, що з направленням лікаря-онколога. Це може бути і гінеколог, це може бути і мамолог, і він направляє, він може на одну залозу, а може і на дві, в залежності від нього. Він нас націлює, що ми повинні побачити і що виключити. З 35 років, 35 треба робити такі профілактичні знімки, щоб в динаміці ми могли виявити перші стадії захворювання. Цей апарат виробляє 4 знімки у проекціях, які йдуть на монітор, розповідає головний лікар онкологічного диспансеру Леонід Шкробот. Цей апарат він може дати надякісне зображення в порівнянні з тими апаратами, які зараз є в Тернопільській області. І наголошую також, що він працює в режимі комбо, тобто він дає і як комп'ютерний томограф можливість робити зрізи. Це надзвичайно для нас корисно. Це обладнання в якості благодійної допомоги онкодиспансер отримав від американських благодійних організацій «Радіологи без кордонів» та «Разом для України». Вони вже навіть будуть ділитися досвідом, як на цьому апараті працювати, тому що це апарат американського виробництва. В Україні такої фірми навіть ми ще й не бачили. В них єдина умова, що всі пацієнти мають обстежуватися безкоштовно. Використовуючи це обладнання, люди не будуть втрачати своїх жінок, дітей, матерів від раку грудей. В мене практика в цій галузі 42 роки, і я бачив, як рак грудей став з невиліковного захворювання повністю виліковним. Я бачив пацієнток з різними стадіями. Від нуля, коли рак можна повністю вилікувати, до четвертої стадії, коли рак вже є повністю розповсюдженим по всьому організму. Я хочу сказати, що це обладнання дає можливість виявити і діагностувати рак на нульовій стадії, коли його можна запросто вилікувати. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.